Він понад усе любив українську землю і загинув, захищаючи її. На Дніпропетровщині у селищі Новопокровка попрощались із загиблим бійцем Анатолієм Ганжоєм. Він стримував навалу російських окупантів з перших днів війни. Поліг, боронячи свою країну на Донеччині. Стільки теплих слів отримав захисник цього літа, але слухав їх вже із неба. Про Анатолія Ганжу і якою він був людиною, наші журналісти розкажуть. Восени цього року він міг би збирати багатий урожай та святкувати своє 50-річчя, якби не війна. Щоб розповісти, якою була ця людина, не вистачить і року. Дбайливий батько, люблячий чоловік та надійний друг, працьовитий землероб, аграрій-новатор та душа компанії. А ще патріот України. Людина з великої букви. Важко говорити. Чуйна людина. Людина була світла в усіх думках, поступках чи діях. Тільки хороші спогади. Анатолій Ганжа, кажуть ті, хто хоча б коли з ним спілкувався, був майстром на всі руки. Ріс у великій родині і був найменшим у сім'ї, тому купався в любові. Змалечку він допомагав і підтримував усіх, хто цього потребував. Це дійсно людина, яка мала певну мету, який був компанійський, спілкувався, людина була веселої вдачі. Це людина була, яка за покликом серця з самих перших днів війни пішов боронити рідну нашу землю. І це дійсно людина, яка любила життя, людина, яка любила свою родину. Майже 10 років Анатолій віддав службі у правоохоронних органах, після працював в енергетичній компанії, а потім почав поратись на землі. Друзі кажуть, пропадав він на полях з ранньої весни до пізньої осені, жив землею. Сіяв соняшник, гарбуз та сочевицю, розводив риб та нутрій, а ще вирощував гриби. Перший в нас тут почав вирощувати гриби в підвалі. Хто займається господарством, якісь нові методи. Не хочеться про цю людину розмовляти, як в минулому часі, так як він завжди залишиться з нами. Цей чоловік був генератором ідей, новатором у всьому. Вичитає щось в інтернеті і підхоплює. Все робив для людей, а також для своєї родини. Її він любив понад усе. Він дуже любив свою сім'ю. А побажання в нього одне було, щоб Україна була вільна, щоб вона реально була вільна Україна. Щоб ми самостійні були, щоб ми самі були хазяїнами своєї країни. І життя він віддав за нашу свободу. В Анатолія залишилися батьки, дружина, донька, рідні брати та сестри. А ще вірні друзі і українці. Кожен з нас буде повік пам'ятати героя України Анатолія Ганжу. Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».